Вітаю! Ви дивитеся IT для вашого бізнесу. Програму про те, як сучасні технології допомагають збільшити прибутки та полегшити життя підприємців. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Різноманітні датчики та дрони. Ці пристрої можуть суттєво підвищити ефективність аграрного сектору в Україні. Більше про це у сюжеті. Далі розповім вам про ті пристрої, які точно вас здивують. Сільське господарство в Україні менш ефективне, ніж у Європі. У Франції результативність від нього є в 4 рази вищою, а у Бельгії – ще вдвічі. Так, середній вклад у галузь в нашій державі складає $400, а дохідність дорівнює близько 300. Європейці ж від таких інвестицій отримують понад $1200 прибутку. Секрет у підходах до використання земель. Як правило, українські фермери користуються історично виробленими методами землеробства. При цьому вони не впроваджують інновації. У результаті цього країна втрачає близько 50 тисяч гектарів на рік. Про це свідчать дані дослідження міжнародних компаній. Втрати підприємств від неефективного використання земель складають близько $10 мільярдів. Агроіндустрія в Україні – це просто, ну і в прямому, і в переносному смислі, непахане поле для идей и для технологий, которые помогли бы нам достичь более высокой эффективности, более высоких урожаев с меньшими затратами и т.д. и т.п. До вибору сучасним аграріям пристрої точного землеробства. Вони забезпечують ефективне управління кожною ділянкою поля. Встановлені на ньому датчики збирають інформацію про стан ґрунту, його щільність та вологість. Крім того, вони можуть аналізувати зміну швидкості та направлення вітру. Спираючись на отримані дані, виробник приймає рішення про те, де і які роботи проводити. Так, наприклад, замість того, аби всюди вносити 50 кілограмів мінеральних добрив, він десь внесе 10, а десь 100. Датчики можуть визначати й інші показники. Можуть змірити влагу, температуру, там, ізоляцію, тобто сонячні лучи, як все прогрівається, радіацію, плюс там скорость вітру, направлення, це теж все дуже важливо. І ці дані, вони оперативно відправляються на софт, там, з телефону можете подивитися, з комп'ютера, і одразу зрозуміти, що потрібно там робити, де які процедури, там, де розрихлення, де щось інше. Допомагати у землеробстві можуть не лише наземні прилади. Системами аналізу ґрунту та рослин можуть бути оснащені навіть дрони. Як правило, річ йде про дистанційних системах, востребованих, які могли б дистанційно, в тому числі з допомогою дронів, можливо, аналізувати почву на питательні елементи, да, і обнаружувати заболівання у рослині. Нині дрони на полях – це не розкіш, а необхідність. Моніторинг стану території за допомогою безпілотних літальних апаратів нині є одним з найефективніших. Ще кілька років тому догляд за врожаєм у всіх компаніях відбувався шляхом виїзду на поля. Це займало багато часу і не завжди приносило точні дані. Тепер дрони можуть допомогти, наприклад, у створенні карт зміни ґрунтів. Після одного польоту такого пристрою можна встановити межі посівних територій і розрахувати їхню площу. Більше того, можна провести інвентаризацію землі, а також аналіз заростання територій деревами і чагарниками. Україна на даний момент одна з лідерів в Європі по використанню дронів в сільському господарстві. Тобто зараз це активно внедряється, технологія вже кілька років використовується, відкатується вже на полях, скажімо так. Дрони, так само як і датчики, підказують, як ефективно використовувати ресурси, а це дозволяє економити. Заощаджувати допомагають також ті девайси, які встановлюють у сільськогосподарську техніку. Вони визначають розташування машин, а також стежать за витратами палива. Популярністю серед аграріїв користуються й інші прилади. Все, що стосується безпеки, да, це всевозможные охраны периметров полей. Это там, как всегда, наше горе, это контроль
топлива, да, использования, и все, что касается с безопасностью и учетом материально-технических ценностей. Еще такая дополнительная возможность, например, такого аппарата, который измеряет плотность, можно предотвращать кразы же бензина, там, солярки, трактористами. Это очень большая проблема в агросекторе, потому что именно с помощью этих параметров можно определить, была ли сделана та работа, которую просили, или просто там он где-то забрал себе топливо, а ничего не делал. Крім зміни у методах землеробства, оновлення потребують підходи до продажів. У найближчі 2 роки онлайн-торгівля продуктами харчування в Україні зросте щонайменше втричі. Так як і во всіх інших сферах, в продажах продуктів питання, в производстві продуктів питання, їх завжди потрібно комусь продавати, а зараз стало популярно продавати це через інтернет. Собственно, пройшла епоха, коли глобально відкривалися інтернет-магазини і электроники. Следующий шаг был, когда открывались глобальные интернет-магазины одежды, то теперь настала продажа еды, собственно, в интернете. Это глобальный тренд, и он постепенно приходит в Украину. Технологии могут сделать аграрный сектор эффективнейшим. Сучасні системи аналітики підкажуть людині, коли починати роботи, яке брати насіння, скільки вносити добрив і на яку глибину. На кожній ділянці поля різна ситуація, і людина просто не в змозі прорахувати велику кількість варіацій, а технології можуть. Тому інвестиції у них швидко повертаються. Далі у випуску традиційна рубрика «Девайси». У ній розповідаємо про ті пристрої, які ще не встигли потрапити на полиці магазинів, утім вже здивували прогресивний світ. Один із таких – найрозумніший штатив для смартфонів. Найрозумніший штатив у світі вигадали у Сан-Франциско. Мотос самостійно може знімати відео та робити фотографії. Цей пристрій універсальний. Він підходить практично для всіх моделей смартфонів. Якщо ви встановите спеціальну програму на свій телефон, штатив буде готовим до повноцінної роботи. Він може наближати та віддаляти, а також керувати фокусом, ніби розмиваючи задній та передній плани. Більше того, через наявність рухомої частини зверху, Мотос може стежити за людиною. Це дозволить зробити відео більш динамічним. Усередині пристрою вбудований павербенк. За потреби він може слугувати додатковим акумулятором для телефона. Потрібний для жінок аксесуар створили у Канаді. Луп – це кільце, яке має цікавий дизайн. Воно доволі велике, а на ньому зображені яскраві орнаменти. Такий аксесуар підійде практично під будь-який образ, а тому майже неможливо здогадатись, що воно має розумне наповнення. Усередину луп вбудували GPS-датчик. У ньому також є Wi-Fi-модуль. Коли власниця кільця з'єднає його зі своїм смартфоном, її близькі матимуть змогу бачити, де знаходиться жінка в реальному часі. Функція пошуку місця знаходження доступна навіть тоді, коли телефон власниці вимкнений. У планах компанії-розробника за допомогою цього пристрою зменшити кількість викрадень жінок та насильництва над ними. Одну з найкомпактніших 3D-камер у світі презентували у Бостоні. Сіть також дуже легка, важить усього 60 грамів. Серед плюсів цього девайса те, що у нього вбудований стабілізатор, тому відео виглядатимуть більш професійними. На цьому пристрої немає екрана, лише 2 об'єктива і 2 кнопки для запису роликів, а також для фотографій. Серед можливостей цієї камери – стежити за головним об'єктом, спостерігати за тим, що знімає сіт, можна з дисплею смартфона. Для цього потрібно завантажити спеціальний додаток. На цьому все. Ви дивилися IT для вашого бізнесу. У студії була Анастасія Кулібаба. Дивіться нас на сайті fbc.net.ua або, як завжди, в четвер на першому діловому.